Саша родом із села Пироговці, навчався у Пироговецькій, тоді загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Служив в Збройних силах України, був життєрадісною людиною, активною, завжди приходив на допомогу, веселий, любив жартувати, любив життя, любив Україну, пішов добровольцем. Він просто не міг сидіти і чекати, дивлячись, що відбувається, знаючи, що в нього є діти. Він має троє діток, дві дівчинки і хлопчик. Захищати мама, дві сестри, брат, рідня. Він такою людиною був. Не міг чекати чогось. Приїжджав у відпустку. Часто спілкувалися, розповідали. Ну, ось крайня відпустка була на Пасху. До 13 травня він був вдома і поїхав знову. Це була наша остання зустріч. Олександр приєднався до нас у 22-му році. Приєднався до Збройних сил і до нашої військової частини 19-ї ракетної бригади «Сита Варвара». Він виконував завдання в районі виконання бойових завдань нашої одного з підрозділів нашої бригади на східному напрямку. Посада, на якій він перебував, це начальник комплексу радіоелектронної боротьби, роти радіоелектронної боротьби, і залучався до виконання відповідних завдань.